бы все полно людей, черга, здесь нет, это просто все. То страшний тут страшний потік. Ми праворуські, його машини через де геть вон далі його знають. Так, так, називаємо. Я до праворуська ще туди. Діти можна. А де тобі порушити? На Галицькому перехресті? Скажи, що у нас щось. Тобі там світить доїхати, Єгорку, до ранку, якщо доїдеш, то буде дуже добре. Так. Ну ти трохи обідеш, бо там на Браві Русські нема чара, ти багато обідеш. Добре, давай, давай, Юра. Давай. Юра, добре, добре, давай, там не розберешся. Алло. Стань з тої сторони, або я навіть не знаю, як тобі допомогти. Та? Там я не маю на рахунку. Та от дзвоню і не поговорить, а не з'єднує. А звідки цих африканців стільки тут набралося? І дивіться приблизно, якщо автобус помахає, що ви побачите зупинку. Добре. Добре. Ну, таке, ти всі у міг об'їжджає, ну, мудріші всіх. Так. А зараз от зроблять затор і ні туди, ні сюди ніхто не поїде. Ну, мені дуже дивно розпозиція. Чому вони так всі втікають? Вже, може, тут якраз нагадують сюди запустити. Ну, а що ні? Я то якраз воротом всі разом. А так, щоб паніку зробити, може запросто це зробити. Я не знаю, наприклад, моя невістка, я її прошу, у нас село там 100 кілометрів до Львова, від Тернову, Тернопільська зона йде, і Львівська, там то село пережило три війни, першу, другу, і ж третю, кажу, переживе. Ні, бо вони всі їдуть, тікають до Польщі, вони тікають до Польщі. Працювала там з нею, він каже, приїжджає. А то хто знав, що воно таке, бачите, що робиться. Ще більше скоріше захворіють, може якісь пневмонію дістати чим. По екскурсії. Мені здається, що тут вже не 20 кілометрів черга, а більше. Ні, то зараз я тобі скажу, скільки кілометрів черга, але я побачу до кінець. А ще кінець його бачите, що от не видно і близько. Вже і паливо закінчилося. Десь в кінці, бо вони тільки що недавно під'їхали.